Сьогодні почався другий етап команди штабного навчання з територіальної оборони. На цьому етапі передбачається практичне відмобілізування або призив на навчальні збори одного із загонів оборони нашої області в Сторожинецькому районі. Сьогодні вже почався цей процес, вже 50 чоловік, біля 50 чоловік прийнято в цей загон, направлено з військового комісаріату на полігон. Чому 50? Там біля 300 чоловік, 200, біля 270 чоловік буде призвано, тому що є встановлений графік, щоб вони зразу не приїжджали, були встановлені по сільським радам, по підприємствам встановлений графік, відповідно цього графіку подаються нам військовозобов'язані. Вони приймаються на ці збори, направляються на навчальний центр. Сьогодні-завтра ми приймаємо цих військовозобов'язаних призначених на проходження цих зборів. Заводимо облік, проводимо всебічне забезпечення, в тому числі матеріально-технічне, організуємо їх харчування, розміщення, облік. І відповідно вручення зброї, і з понеділка починається навчання і тренування з всіх предметів командирської бойової підготовки, в тому числі вогнева підготовка. Понеділок, вівторок проводиться бойове злагодження. Після цього передбачено в рамках проведення цього командного штабного навчання їх залучення до часткового виконання завдань територіальної оборони на території Сторожинецького району. Цей загін, от зараз то, що буде сформований в рамках цього навчання, буде задіяний на протязі того періоду, який я сказав, на території Сторожинецького району. Після цього ми проводимо розрахування, відмітки військово-облікових документів, розрахування фінансове, здача того матеріально-технічного забезпечення зброї, яке було залучено, і, відповідно, військовозобов'язані повертаються до своїх домівок після проведення, успішного проведення занять. В принципі, по даним на вчорашній день, є навіть деякий запас у комплектуванні цього батальйону, загону оборони. До речі, і там передбачається або в рамках проведення занять окремо буде створений, так сказати, взвод, жіночий взвод, тому що Катерина Григорівна, голова Сторожинецької районної ради, вона була активною, так сказати, зачинщиком створення цього взводу, бо дуже багато і сільських голів жінок бажало пройти навчання відповідне. Хочу нагадати, що ці загони, це заняття, це тренування нове, в тому числі і для нас, і ми самі вчимося, що стосується і формування, проведення заходів бойового злагодження, проведення заходів територіальної оборони, що у нас в кожному районі створено по декілька таких загонів.